Трирічний Іванко з діагнозом ДЦП. Однак уже самостійно бере до рук різні предмети та може вимовляти деякі слова. Скажи, Ваня, здравствуйте. Здравствуйте. Батько Василь переконаний, то йдуть на користь курси в реабілітаційному центрі Підгородного. Після першого курсу реабілітації, я вам чесно скажу, мені як батькові дуже-дуже приємно стало на душі і взагалі дивитись на свою дитину в тому плані, що вона розпочала самостійно брати елементарні речі в руки, а це саме чашка з водою. Вроді би елементарна річ, але мені дуже приємно. Коврикатися самостійно на підлозі або на дивані. От. Руки, які піднімались у нас буквально на 45 градусів, вони вже піднімаються на 85-90 градусів над собою. Ще більшому прогресу в реабілітації таких дітлахів, як Іванко, сприятиме унікальна сенсорна кімната. Її щойно облаштували в закладі. Яскраве приміщення наповнене різноманітними стимуляторами, які позитивно впливають на слух, зір, дотик та вестибулярну систему. Фахівці наголошують, при створенні кімнати робили акцент на обладнанні та дизайні. Вони мають бути такими, аби діти прямо з порогу поринали в казку. У нас є дуже такі класні штуки, це сквізер, обіймальна машина. Тобто, коли дитина пролазить скрізь неї, вона відчуває повністю своє тіло. Всі м'язи, суглоби, сухожилля і таке інше. У нас є такі тренажери, на яких дитина вчиться рівновазі, вона випробовує свій вестибулярний апарат. Серед родзинок сенсорної кімнати і кнопки запису. Вони для розвитку тих діточок, які поки що не вміють розмовляти. Тобто, наприклад, ми записуємо слово «стоп», далі «хочу ще» там 10 разів. І дитина просто натискає цю кнопку і вихователь розуміє, що взагалі їй потрібно. Корекція та реабілітація тут відбувається через гру. Однак, крім іграшок, не менш важливим є й емоційний зв'язок між дитиною та фахівцем, наголошують в реп-центрі. Тобто ми йдемо за дитиною, вона інтуїтивно сама собі підбирає терапію. Тобто ми спочатку спостерігаємо, аналізуємо, потім лише тоді починаємо терапію. За словами реабілітологів, у такій сенсорній кімнаті можна зняти емоційне напруження, розвинути творчі здібності, знизити агресію та тривожність. Стимуляція слуху допомагає розрізняти звуки різної тональності, а стимул зору дозволяє очам швидше адаптуватися до кольорів. Тренування вестибулярного апарату покращують швидкість реакції та рівновагу. Диво-кімнату в Підгородненському реп-центрі створили коштом благодійників та меценатів. Частину грошей виручили на новорічному ярмарку. Ангеліна Овсієнко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».